29 мільйонів кубометрів замість 42. Такий ліміт газу цьогоріч для чернівців. Три жінки записалися до лав української армії в добровольчу роту «Буковина», яку готують до відправлення на Схід. 10 вмілих рук, 5 кілограм шматків тканини, година часу і як мінімум одне життя збережене. Чернівецькі студенти плетуть маскувальні сітки. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. 10 вмілих рук, 5 кілограм шматків тканини, година часу і як мінімум одне життя збережене. Чернівецькі студенти плетуть для воїнів, які зараз перебувають в зоні проведення АТО, маскувальні сітки. На 10 факультетах Чернівецького національного університету сьогодні зібралися активні та небайдужі молоді люди, яких об'єднала спільна мета – допомогти нашій армії. Леся швидко та вміло плете маскувальну сітку. Дівчина каже, що заняття це не з важких. Потрібні лише бажання, трохи часу та дотримання декількох нехитрих правил. Це не має бути рівна лінія в одну цю, тому що неможливо такого в природі. Не те вона й маскувальна сітка. Це полосочки камуфляжні. Якби це були звичайні кольори, то потрібно би було їх міняти. Тобто один шматочок чорного ми плетемо, один шматочок коричневого, інший бежевого, допустимо. Матеріалу для такої сітки в 30 квадратних метрів потрібно небагато. Тоненька сітка на основу, десь 5 кілограмів шматків тканини та руки. А користь від неї, кажуть волонтери, дуже велика. Є два види сітки. Одна – це камуфляжна, нею накривають техніку і різні об'єкти для того, щоб не було помітно для снайперів. Ну, інший вид – це скоро приближається зима. Є ще такий підвид маскувальних сіток – зимовий, він білого кольору. І, звісно, на снігу це потрібно змінювати колір. Тут у Чернівцях такі сітки і в школах, і в волонтерських організаціях. Тепер до цієї справи долучилися ще й студенти, бо розуміють, що справа ця дуже потрібна. По-перше, економія значна, бо готова сітка коштує 1300 гривень, а матеріали лише 300. А по-друге, сплетені такі сітки не лише на совість, але й з любов'ю. Така ситуація в країні, коли нашому війську потрібна допомога, і допомога не лише від держави, допомога від громадян. Мабуть, зараз це більше молодь, тому що молодь зараз свідома стала на фоні останніх наших подій, які відбуваються в країні. Хоча б ми не перебуваємо там, але ми просто зобов'язані підтримувати не тільки морально, звичайно, це кожен розуміє, а й якось матеріально наших хлопців. Адже ми студенти, ми дійсно маємо вільний час, і я думаю, якщо б кожен студент хоча б присвятив 10 хвилин свого часу на плетення цієї сітки, це б могло дійсно врятувати чиєсь життя. Леся за останній місяць сплела вже більше 100 маскувальних сіток і зупиниться, каже дівчина, лише тоді, коли всі наші воїни повернуться додому живими і з перемогою. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, «Місцевий час». 29 мільйонів кубометрів газу замість 42. На такому ліміті газу цьогоріч доведеться працювати чернівецьким тепловикам. Заощаджувати газ комунальники планують, змінивши роботу графіків котелень. І вже кажуть про потребу встановлення поруч із газовими обладнання, яке працюватиме на твердому паливі. Улітку завдяки інвестиційній програмі в чернівецьких котельнях змінили 19 із запланованих 25 газових котлів. Із виникненням проблем із газом таку роботу призупинили, вирішивши акумулювати кошти і наступного року поруч із газовими встановлювати альтернативні твердопаливні котли. Призупинили свою заміну котлів і вже в наступному році буде, планується десь приблизно 7 котелень, ми зараз плануємо поставити поряд з газовим обладнанням, поставити обладнання, яке буде працювати на твердих породах дерев, де буде комбіновано виробництво теплової енергії, ми плануємо заощадити приблизно 4-5 мільйонів кубометрів газу. Добровольчу роту «Буковина» формують у Чернівецькій області. Підпорядковуватиметься вона Міністерству внутрішніх справ. Півсотні патріотів вже зголосилися їхати на Схід. Серед них три жінки, котрим раніше ніколи не доводилося тримати зброю в руках. 24-річна буковинка Марина Гуцуляк щодня відповідає на величезну кількість дзвінків. Вона не лише займається набором добровольців, а й власним прикладом демонструє, що жінки також готові боронити свою країну. Їй, юристу за фахом, ніколи не доводилось тримати зброю в руках. Проте вона все ж вирішила поповнити ряди новоствореної роти. Для того, щоб не думали чоловіки, що жінки слабкі, що вони не можуть там захищати. Можуть жінки так само, як і чоловіки, брати зброю в руки і захищати державу. Зразу родичі не одобряли, але вирішили, що все рівно, якщо поставила на мету, то значить її вже не зупинити.
Ті, хто прагне стати добровольцями, мають бути фізично та психічно здоровими. Ще одна вимога – відсутність судимості. Бажаний вік – від 20 до 45 років, проте охочих віком до 60 літ також записуватимуть. Серед тих, хто зголосився їхати в зону АТО, найбільше колишніх військовослужбовців та правоохоронці. Не залишились осторонь навіть 75-літні мешканці краю. Вони звернулись до добровольців і запевнили, що готові перевозити речі і допомагати всім, чим зможуть. Хочуть йти на схід, хочуть допомагати тим людям, які зараз воюють там, хочуть допомагати, просто захищати, тому що в багатьох там є друзі, в багатьох там є родичі, яким зараз тяжко, вони хочуть їхати туди заміняти їх. Батальйону, на жаль, на Буковині не буде. Буде Буковинська рота в складі Львівського батальйону. Тішиться створенням роти Буковини і доброволець Валерій Личак. Чоловік понад 17 років пропрацював рятувальником, але вирішив стати на сторожі кордонів своєї країни. Тож понад півроку ніс службу неподалік Кримського півострова. Проте, на думку бійця Національної гвардії, має існувати не лише рота, яка рушить на схід, але й Буковинський батальйон покликаний захищати виключно Чернівецьку область. Я рахую, що в кожному обласному центрі повинен бути свій створений батальйон. Однозначно, якщо в Чернівцях створиться батальйон Буковина, це на руку в першу чергу самим буковинцям буде, тому що наші військові – це 80-ка і на даний час 8-й територіальний, він перейшов у 24-ту бригаду, вони знаходяться на сході. Тобто на Буковині на даному етапі немає нікого, хто би міг захистити буковинців самих. Може бути обострення з трьох напрямків – це Кримська зона, Схід і Придністров'я, то я думаю, що Буковина повинна бути знаходитись тут. Але поки що в області формують Буковинську роту, яка після спеціальної підготовки вирушить на Схід. Кожен, хто прагне боронити свою країну, може звернутися за номером 066-440-18-25. Запис добровольців проводиться в приміщенні Чернівецької облдержадміністрації на вулиці Грушевського, 2. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час. Підпільний цех по виготовленню фальсифікованих хімічних препаратів викрили чернівецькі правоохоронці. Такий бізнес організувала 46-річна мешканка Новоселицького району разом із трьома своїми односельцями. Її власний будинок та помешкання доньки слугували цехом. Троє мешканців Новоселицького району незаконно виробляли хімічні препарати «Конфідор» та «Конфідор Максі» відомого виробника «Байер». Аби покупець не міг відрізнити справжній товар від підробки, фальсифікатори застосовували рецепти з відповідних посібників. А ще для маскування використовували поліграфічну та поліетиленову продукцію. Фальсифіковану продукцію реалізовували як по місцю проживання псевдовиробників, так і в торговій мережі Чернівецької області. В ході проведення слідчого оперативних заходів по вказаному кримінальному провадженню, зокрема обшуків, в помешканні фігурантів було виявлено і вилучено значну кількість готових незаконно виготовлених хімічних препаратів, засоби та інгредієнти для їх виготовлення. В даний час призначений ряд відповідних експертиз, триває слідство. У Чернівцях готуються до різдвяного ярмарку. Заяви від підприємців для участі у дійстві почали приймати в міській раді. Різдвяний ярмарк на Соборній площі міста традиційно проходитиме протягом новорічно-різдвяних свят із 19 грудня до 20 січня. Для участі у святковій торгівлі запрошують майстрів народних ремесел, кондитерів і рестораторів, які прогощатимуть гостей смаколиками, виробами із шоколаду і карамелі, стравами національних кухонь, глінтвейном та гарячим шоколадом. Перевагу у відборі надаватимуть вітчизняним виробникам. Щоб взяти участь, підприємці повинні зробити благодійний внесок, розмір якого визначають самі. Технічно обладнати торгівельні павільйони та святково прикрасити їх в народних традиціях, повідомили міській раді. Традиційно на Соборній площі розмістять і будиночок Діда Мороза. Торік взяти участь у Чернівецькому різдвяному ярмарку зголосились понад 30 підприємців, зокрема із Франківської та Львівської областей. Свою продукцію тоді представляли 20 торгівців. Повчальний хіп-хоп покажуть цієї неділі в Чернівецькому ляльковому театрі. Маленьких глядачів чекає прем'єра вистави «Круть ендверть» за мотивами української народної казки «Колосок». 23 листопада режисери не лише покажуть всім відому історію на новий манер з сучасними, але такими ж неслухняними мишенятами та чемним відмінником-півником, але й обрамлять її модерною музикою в стилі хіп-хоп. Історія про лінивих братиків та їхнього працьовитого наставника отримає нове життя завдяки костюмам, зрозумілого сучасним дітям наповнення та веселій ритмічній музиці. Навіть написи на стінах в цій виставі новітні. Але, обіцяють режисери та актори, повчальна частина казки залишається. У нас немає поганих мишенят і хорошого півника. Просто мишенята ліниві. І їх батьки, вони, напевно, підтримують таку педагогічну школу, що вони їх не сильно напрягають якимись обов'язками. Діти такі на саморозвитку, в дворі, вони тусять. І вони просто є прихильниками такої хіп-хоп-культури, але ми, знову ж таки, не про хіп-хоп робимо виставу.
Це такий елемент якогось сучасного забарвлення. А півник – це та дитинка, яка з скрипочкою після школи пилить, потім спорт, школа, потім малювання, в неділю англійська мова. Тобто він завантажений таким розпорядком, але коли вони знаходять цей колосок, саме такі діти, як півник, зазвичай мають у середній момент обов'язку і щось захопитися якоюсь ідеєю і доробити до кінця. Півник відмінник. Він знає, як хлібчик появляється на столі. Він правильно вихований батьками. Хотілося, щоб дітей залишилося таке, щоб вони уяснили, що попри все, попри комп'ютери, попри все, треба все-таки читати книжки, тому що саме читання розвиває. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АС на YouTube. Всього доброго!